Губи, готовь. Губи. Губи. Сьогодні вночі була припинена незаконна діяльність двох казино в центрі міста. Під процесуальним керівництвом прокуратури, теруправління ДБР та Служби безпеки України слідчі дії, за словами заступника прокурора області, проводились в рамках кримінального провадження за фактом незаконного здійснення ігрової діяльності, яке відкривало Державне бюро розслідувань. Разом з цим перевіряється причетність до неї правоохоронців, які були зобов'язані протидіяти азартному бізнесу. Вчора ввечері 19 грудня була отримана оперативна інформація, що у двох закладах міста буде здійснюватися незаконна діяльність, пов'язана з гральним бізнесом, в ході якого будуть розігруватись крупна сума грошей. Були встановлені чорні, так називаємо, чорні виходи з цих приміщень. Правоохоронцями були застосовані спеціальне обладнання для того, щоб проникнути до вказаних приміщень, взламувалися двері. За даними Служби безпеки України у Харківській області, дві особи всупереч законодавства організовували незаконні гральні заклади у приміщеннях нічних клубів міста. Перепустка куди з кожного відвідувача коштувала $200. Крім того, оперативники встановили, що роботі грального бізнесу сприяли співробітники правоохоронних та фіскальних органів. Наразі вирішується питання щодо повідомлення їм про підозру. Напередодні ввечері у соцмережах з'явилася інформація про те, що обшуки відбуваються у казино по вулиці Академіка Павлова та Пушкінській. Сьогодні обидва зачинені. За результатами проведених слідчих дій з казино вилучили ігрові прилади – рулетки, фішки та ігрові апарати, а також чорнову документацію та чеки. Місцеві кажуть, сьогодні вперше, коли біля казино нелюдно, адже зазвичай тут постійно паркують автівки його відвідувачі. На сутки я зайшла на роботу к себе. І, ну, вже возвращаюсь. Вижу, здесь есть какое-то движение. Заходять і виходять, ну, а що там відбувається? Я как бы туда ні разу не заходила. Одночасно із припиненням діяльності двох харківських казино силовиками Верховна Рада України не змогла прийняти в першому читанні законопроект про легалізацію гральних закладів. Депутати відправили документ на допрацювання. Згідно тексту, мав бути відкритим легальний ринок, який мав би призупинити тіньові потоки від азартних ігор. Сьогодні Кабмін заборонив займатися ігорним бізнесом під виглядом державних лотерей, поручивши Нацполіції та фіскальній службі прийняти заходи з припинення їхньої діяльності. Всі гральні клуби, лотереї повинні бути зачиненими до 16-ї години 20 грудня. По нашій оперативній інформації, в області до вчорашнього дня працювало 441 ігровий зал. Зараз ще тривають 6 обшуків, слідчі дії на сьогодні тривають, які розпочаті сьогодні в тих закладах, які продовжували працювати. Тим часом про факти тепер незаконної роботи ігрових зал або їх повторного відчинення правоохоронці просять громадян повідомляти у Нацполіцію. Христина Асика, Владислав Самойлов, Олександр Воробйов, агентство телевидения новости.